Доброго дня, це «Формула здоров'я». Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про здорове харчування. За словами лікарів, сьогодні надмірну вагу має кожен другий дорослий українець. Причому 25% – це жінки і 15% чоловіків мають надмірну вагу і страждають на ожиріння. У більшості випадків саме перевищення калорійності їжі призводить до хвороб. Всі наші проблеми на 70% пов'язані з неправильним харчуванням, стверджують дієтологи. Тому досягнути виваженого раціону і режиму щодо харчування важливо для здоров'я. Сьогодні харчування є ключовим в попередженні хвороб. Якщо воно здорове, якщо воно не здорове, то воно є ключовим фактором ризику більшості найбільш небезпечних хвороб, таких як атеросклероз, цукровий діабет, злоякісні новоутворення, які зумовлюють 86% смертності на землі. Дієтологи закликають стежити за масою тіла, оскільки з ожирінням сьогодні борються у всьому світі, зокрема і в Україні. Рівень калорійності раціону різний. В залежності від регіону, в Львівській області у мене є доступна інформація за 10-й рік, це 2800 кілокалорій в середньому. І це, можна сказати, надлишкова кількість. Тому що середня жінка і чоловік, які живуть в містах і мають обмежену фізичну активність, вони потребують від 2 до 2,5 тисяч кілокалорій на добу. І це, безумовно, ваше питання слушне. Це є причиною головною надмірної ваги і ожиріння. Боротися з зайвою вагою можна, кажуть дієтологи. Потрібно бажання і правильний підхід до виваженої дієти. Такий спосіб схуднення для себе знайшла львів'янка Дарина Петрів, яка після вивчення безлічі дієт розробила під себе золоту середину. Я зрозуміла, що худнути насправді легко, просто треба знати як. Це як здачка з математики. Якщо ти знаєш відповідь, ти худнеш. Зацікавилася, приблизно за 3 місяці я скинула свою зайву вагу. Дуже легко. І вже минуло близько 2 років, я цю вагу тримаю. І десь приблизно рік тому в мене з'явилася така ідея, така думка в голові, що худнути – це легко. І це навіть не дієта, це спосіб життя. Це абсолютно ніяких обмежень. Якщо ви любите смажене м'ясо, звичайно, від смаженого м'яса можуть у вас виникнути якісь проблеми там з шкірою, тому не переборщувати. Якщо ви любите солодке, будь ласка, але треба знати міру. Ця міра якраз враховується калоріями. Дарина цікавилася думкою професійних лікарів-дієтологів. Як то кажуть, перевірено на собі і на подругах. Є такі 3 основні кити, можна сказати. Перший кит – це знати, вирахувати, яка кількість калорій саме вам, з вашою вагою, з вашим віком, з вашим ростом і з вашим способом життя потрібна саме вам на день. Для того, щоб або підтримувати вагу, або її втрачати. Взагалі формул для вирахування норми калорій добової є безліч, є повно. Я випробувала на собі також різні варіанти. Одна, на якій я зупинилася, яка мені найбільше сподобалась тим, це формула Міфліна Сенжеора, форма американських вчених, американської дієтичної асоціації, які, власне, цим займалися питанням. Значить, чим вона хороша? Вона враховує всі, практично всі параметри. Вік, ріст, вагу, чоловік ви чи жінка, а також який спосіб життя ви ведете. Вона передбачає розрахунок норми калорій для спокійного способу життя. Тобто, за умови, що весь день спите, абсолютно не займаєтесь ніякою фізичною працею, нічого не робите, ви в день спалюєте таку-то кількість калорій, яку ви вирахували, вказавши свій вік, свою вагу, теперішню, свій ріст. Значить, якщо ви знаєте, яка ваша норма калорій, при тому, що ви просто спите, вам також потрібно вирахувати свій спосіб життя. Тому цей показник за формулою ми множимо на певні коефіцієнти, там також вони вказані. Наприклад, якщо ви займаєтесь звичайною розумовою працею, не особливо займаєтесь в спортзалі, цей показник помножити на 1,2. І аж до 1,9 – це коли ви займаєтесь спортом дуже професійно. Друге – це рівномірно розподілити ці калорії під час дня. Тобто, якщо, наприклад, за якоюсь конкретною формулою ви вирахували, що ваша добова норма калорій – 2000 калорій на день, з цією нормою ви не худнете і не поправляєтесь, все одно залежить, як вам ці калорії споживати, чи зранку, чи ввечері, чи в обід. Я вважаю, що треба ділити на 5 рівноцінних прийомів, приблизно це виходить по 400-300 калорій. Харчуватись потрібно рівномірно обов'язково, тому що організм просто звикає, біологічний годинник працює, їжа перетравлюється якнайкраще. Це також дуже важливо, не відкладається в якихось проблемних місцях. І третій кит – це, звичайно ж, вода.
дуже важливо пити воду, тих там легендарних 8 склянок води в день. Функція води в процесі схуднення не остання, каже Дарина, і радить не забувати про це упродовж цілого дня. Вода забирає так званий обманний штучний голод. Дуже часто ми відчуваємо спрагу, але помилково, не звикши пити воду, не звикши її долати, ми їмо. Ми їмо щось соковите, можливо, це навіть м'ясо, навіть якісь солодощі, вони, можливо, не містять собі багато води, але чомусь люди вважають це як голод, а це насправді спрага. Детальну формулу мафліна Сан-Джеора можна знайти в інтернеті, каже пані Дарина. Також доведеться підшукати перелік продуктів під потрібний калораж. Якщо ви знали, яка норма калорій ви тратите на день для вашого повноцінного життя або почувати себе добре, ви також можете вирахувати, скільки калорій вам потрібно брати в дефіцит для того, щоб худнути кожен день здоровому, здоровим чином. Це дефіцит повинен складати 500 калорій в день. Тобто, якщо по формулі вам вийшло 2000 калорій, то якщо ви будете їсти на 1500, то в тиждень вихуднутиме на 0,5-1 кілограм. До дієт спеціалісти радять підходити виважено, за принципом «не нашкодь». Люди, які намагаються позбутися зайвої ваги, повинні дотримуватись дієти збалансованої, але з дефіцитом калорій. Це найкращий і єдиний правильний вихід. При цьому слід ставити реальні цілі. То якщо людина за рік втратить 15% вихідної маси тіла, це дуже хороший результат. Але це буде стабільно. Якщо це буде 10, то це хороший результат. 5 – задовільний. Небезпечними способами втрати ваги, дієтами там, або ще якісь радикальні речі – це є голодування, це тривалі монодієти. Рекомендації ж дієтологів насамперед спрямовані на обмеження певних продуктів, негативний вплив яких на здоров'я доведений, або ті, що підвищують ризик виникнення хвороб. І навпаки, поради щодо вживання корисних продуктів, причому з врахуванням специфіки регіону. Ця модель сьогодні називається «здорова тарілка». Ви бачите, що тут 3/4 рослинна їжа, 1/4 білкова їжа, і знову ж таки, людина повинна більше споживати молочних продуктів. Дієтологи зазначають, що український хліб містить надмірно солі, особливо в соціальних сортах, адже здебільшого хліб випікають з нерафінованого борошна. Натомість здоровим спеціалісти називають хліб, випечений з цільного зерна. Харчування повинно бути досить зручним для людини, і ті рекомендації, які дають фахівці, вони повинні враховувати спосіб життя, і графік роботи людей. Кажуть, а я зранку тільки каву, я їсти більше не хочу. Я не хочу їсти. Чому? Тому що якщо ми починаємо в 7 ранку свій день, і до 7 працюємо багато, і не встигаємо поїсти, вечір прийшли, миску картоплі, миску м'яса, і пізніше як равлик до кроваті і до телевізора. Безумовно, за всю ніч наш шлунок, кишечник справляється з тою подаруночком з тим і не може справитися, бо він теж хоче відпочити. І тому зранку ми не хочемо їсти. А якщо ми будемо їсти останній раз хоча б десь до 7 години, то безумовно ранок ми почнемо з того, що ми захочемо їсти. І ранок взагалі то саме основний прийом їжі. 25% з всього калоражу дня може приходитися на ранок. Коли б ви не встали, 11 година чи 6 ранку, але після 12 основний обмін зменшується, а після 7 вечора до ранку взагалі самий найнижчий. Тому ми не хочемо, чи ми вчимо не їсти після 7 години. Режим харчування вагома складова у здоровому харчуванні, кажуть дієтологи. Сьогодні наука про харчування, вона дуже стрімко розвивається. За останні 5 років було винайдено 2 гормони ключові. Один з них відповідає за голод, другий за насичення. Той гормон, який відповідає за голод, називається грелін. Так от, людина, якщо вона не снідає, то рівень греліну до першого прийому їжі, там 12 годині, наприклад, дня, він настільки високий, що людина з'їдає 1,5-2 рази більше, ніж вона з'їсть за звичайний сніданок та другий сніданок. Є серйозні дослідження, які демонструють те, що люди, які не снідають, в них ризик ожиріння вдвічі більш високий.
Спеціалісти також мають конкретні рекомендації для галичан, зокрема, як компенсувати брак йоду для мешканців Західної України. Галичани споживають дуже мало двох дуже корисних груп продуктів – це фрукти та риба. Особливо це стосується жирної морської риби, яка є найкориснішою за рахунок вмісту омега-3 полінасичених жирних кислот. Її є такі очікування, що галичани споживають ще менше, ніж взагалі там 30 грамів риби на добу, загальна кількість. Я підозрюю, що переважно за рахунок річкової, яка не така корисна. Відомо, що брак йоду у їжі суттєво впливає на розумову складову при розвитку дитини, кажуть спеціалісти. Насправді, в післярадянських країнах дуже мало країн взагалі, де є сіль. Але там, де її нема, там використовується українська сіль. І вона вся йодована. Це на рівні законодавства національного. Таджикистан, Киргизстан та інші, Грузія, Вірменія, Азербайджан, скрізь українська йодована сіль. В Україні, на жаль, немає обов'язкової необхідності йодування солі, тому лише 20% домашніх господарств її споживають. Це дуже погано. І по багатьох причинах найбільш небезпечним є те, що нестача йоду в організмі дітей призводить до затримки розумового і фізичного розвитку. Однак до споживання солі взагалі треба ставитися обережно. Якщо людина має ще якісь проблеми з тиском, то після 3-ї години краще взагалі їжу використовувати без солі. І питний режим, якщо ви п'єте ту більшість води до 2-ї години дня, а після 7-ї може бути 250-300 мл для того, щоб запобігти набряки. Особливо людей, які мають якісь проблеми зі здоров'ям. Дієта потрібна для кожної людини, кажуть фахівці, збалансована за калорійністю і складом. Радять також не забувати про рідину, причому зважаючи, що йдеться про просту артезіанську воду, якої має бути 3/4 за добу, оскільки напої дієтологи відносять до їжі. Мінеральну ж воду треба пити з врахуванням стану здоров'я. Інформації достовірної про те, що мінеральна вода здатна лікувати якісь хвороби, відсутня. Тому в світі, в цивілізованих країнах, ніхто не їздить на курорти на 2-3 тижні і не п'є там літрами мінеральну воду. І це не робиться не тільки тому, що немає доказів ефективності, а й тому, що є певні підстави для того, щоб говорити, що це може бути небезпечно. З власного досвіду я можу сказати, що не поодинокі випадки, коли люди повертаються з таких курортів із серйозними проблемами із здоров'ям. Серед порад спеціалістів – правильний вибір продуктів. Зокрема, при покупці треба ретельно вивчати етикетку. Наприклад, ви маєте 2 буханки хліба. І ви дивитесь на напис на етикетці, ви можете подивитись, що тут солі на 100 грамів, стільки-то там, 5 грамів. Це складає від добової кількості солі, необхідної вам, 20%. Ви берете іншу буханку хліба і читаєте. Тут солі там 14 грамів, і це складає 45% від добової потреби в солі. І ви вибираєте той хліб, де менше солі. Це свідомий, здоровий вибір. Або додатково ви дивитесь харчових волокон в цьому хлібі, в 2 рази більше, ніж в цьому. І вибираєте, знову ж таки, на підставі цього більш здоровий продукт. Головні принципи здорового харчування – це норма, корисні продукти, раціональна дієта і режим харчування. Дієтологи кажуть, постійне дотримання рекомендацій щодо здорового харчування не буде марним для здоров'я і самопочуття людини. Дієтологи нагадують відомий вислів – нехай ваша їжа буде вашими ліками, інакше ліки стануть вашою їжею. Тож, дієтологи рекомендують переглянути своє ставлення до раціону і режиму харчування. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.